Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня, студія, вітаю. Давайте ж почнемо з того, що відбувається у нас зараз із нашою сусідньою Польщею, країна, яка чи не найбільше там допомагала гуманітарно, підтримувала наших громадян. Що відомо на сьогодні? Анджей Дуда вівторок захистив рішення Варшави запровадити одностороннє обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, яке Київ оскаржує зараз в межах Світової організації торгівлі. Також є вже інформація, що Польща може зменшити підтримку України на тлі кризи довкола українського агроімпорту. Це допустив польський міністр у справах ЄС. Наскільки ця ситуація зараз є загрозливою для України? Як з неї загалом вийти так, щоб не посваритися? Ви мене питаєте на питання, які повинен давати наш міністр іноземних справ, а краще наш президент, тому що а саме вони повинні це вирішувати. Я можу як громадянин України сказати, що звичайно я розумію, що сваритися з нашим стратегічним і найбільш відданим союзником не можна ні за яких обставин. А якщо виникають якісь різні інтереси, треба чітко розуміти, хто від кого залежить. На жаль, Україна залежить від Польщі, бо це наш основний логістичний хаб, саме через Польщу йде до нас озброєння сухопутним коридором. Тому сваритися з таким союзником нам не можна, тим паче Польща завжди була піонером у всіх ініціаціях нам допомагати. Саме вона була нашим амбасадором серед інших союзників, і тому тут втрачати цей зв'язок не можна. Не можна себе вести по-дитячому, ображатися, скажімо так, заходити в конфлікт. А якщо щось виникає, це завжди треба вирішувати перемовинами і не виносити це, скажімо так, публічну площину. 100%. Гена Саблая, ООН, спостерігаємо, звісно, що відбувається там. Ми так розуміємо, що все буде вирішуватись в кулуарах, ймовірно, потім ми щось дізнаємося. Зеленський каже, що є сподівання, що ті ж самі атакамси будуть незабаром, про які дуже довго вже говорять, так, вже точно близько року. Очікується, звісно, зустрічі із Байденом. Каже Білий Дім, що Байден хоче почути від Зеленського оцінку ситуації на полі бою. Ви от очікуєте якогось прориву після цієї конференції? Чи все ж таки отримаємо щось, але, можливо, не те, що хотіли? Дивіться, треба розділити. Є Сполучені Штати Америки, Вашингтон – це одна історія, а є ООН. Так. Міжнародна організація Об'єднаних Націй, де ми можемо розмовляти з усім світом. Якщо стосовно ООН, особисто я являюсь членом українського руху «Геть Росію з ООН». І це не просто наше бажання, тому що Росія виявилася поганим членом ООН, який розв'язав війну, а ми знаємо, що устав ООН і взагалі ця організація створювалася для запобігання воєн, воєнних конфліктів і для встановлення всесвітнього миру після Другої світової війни. Там є юридичний парадокс. Росія не проходила жодної процедури прийняття в ООН. Сьогодні юридично вона не є членом ООН взагалі. Вона мовчки, без жодної процедури сіла в крісло Радянського Союзу. Україна є засновником ООН, так сталося історично, а от Росія не проходила, не є засновником, як колишній Радянський Союз, і її правоприємництво такої процедури немає в ООН. Тобто Росія ще повинна стати членом ООН, вона не є, вона сидить там незаконно, і тому це основне питання, яке наш основний представник України в ООН, головний дипломат, відомий всьому світу пан Зеленський повинен підняти в ООН, і це його повинен бути його основний виступ. Я вже не кажу, що завдяки тому, що Росія не просто сіла в крісло Радянського Союзу, вона зайшла в Раду безпеки, унаслідувала, а це єдиний керівний орган ООН. На жаль, всі голосування Генеральної асамблеї, тобто голосування всіх членів ООН, не є обов'язковим для виконання. А от рішення Ради безпеки є. Я вже не кажу, що взагалі ми повинні ініціювати реформацію. Навіть Сполучені Штати Америки сьогодні сказали, що треба розширити Раду безпеки, ввести туди інші країни і заборонити вето. Тому що саме користуючись правом вето, рішення Ради безпеки і всього ООН блокує Росію сьогодні. Перше, прибрати Росію з цього крісла. Вона там знаходиться незаконно, це повинна бути наша вимога
Це один. По-друге, взагалі поговорити, що колишній устрій ООН сьогодні не відповідає тим реаліям, завдяки ООН повинна існувати. Прибрати взагалі Раду безпеки. Мені здається, всі рішення ООН треба приймати загальним голосуванням. Більшості голосів країн, тому що всі країни повинні мати рівну можливість, скажімо так, у прийнятті загальних рішень на планеті, на якій ми всі живемо. Світ став глобальним. Логіка, що тільки країни, які були переможцями у Другій світовій війні, тільки країни з ядерною зброєю можуть бути в Раді безпеки, це неправильний принцип. Ось про що в ООН повинен говорити сьогодні Зеленський і це його посел. Українці збирають сьогодні підписи під міжнародною петицією. Я всіх закликаю знайти на сайті Change.org. Знайти петицію, підписати, яка так називається «Get Russia is on». Сьогодні там 350 тисяч голосів, це замало. Українці повинні зібрати мільйон, щоб світу показати, що ми вимагаємо від ООН саме такого рішення, яке колись 30 років тому було пропущено. Що стосується Вашингтону, це інше питання, і з Вашингтоном там все зрозуміло. Чи чекати проривів? Вашингтон чітко показав, завдяки чому такі прориви можуть бути. Перше – це побороти корупцію. А Вашингтон витрачає не якісь міфічні гроші, які там десь знаходяться і належать особисто Байдену, але називаються державними. Вашингтон витрачає на нашу допомогу гроші платників податків, простих американців. Їм важливо, щоб не було сумніву, що гроші йдуть на перемогу, гроші йдуть на боротьбу з агресором. Гроші йдуть на боротьбу з свободою, і українці там відстоюють просто їх західні цінності. Це свобода, незалежність, права людини. А якщо, на жаль, вони дізнаються, що гроші йдуть на маєтки наших можновладців, що простий воєнком може дозволити собі під час війни купити дім в Іспанії, це не дуже подобається і американським політикам, і американцям. Тому президент повинен продемонструвати, прогарантувати абсолютно боротьбу з корупцією, а не показово арештувати якогось Коломойського. Є багато питань до членів його команди, колишніх членів його команди. Бо корупція, вона живе, вибачте, не просто в Україні, вона живе во владних кабінетах діючої влади. Це важливіше питання. Більш того, до президента вже долетів тривожний дзвіночок. Більшість українців вважають, що саме президент відповідальний за корупцію в Україні. Маючи такі потужні інструменти, маючи всі повноваження і маючи вже майже 2 роки війни, він повинен був знищити корупцію. Абсолютно особисто це стосується Міністерства оборони, бо міністр – це його фігура. І просто так піти без розслідування одному міністру замінити на іншого – це не боротьба з корупцією. Вона там залишається. Друге, у американських політиків є вимога, щоб Україна продемонструвала, що вона відрізняється від агресора, від Росії. Що навіть під час війни вона залишається демократичною, тому треба показати, що в країні є свобода слова, є демократія. Демократію демонструють вибори, придумати, як це показати, підтвердити свою легітимність, це друге. І третє, показати значно більш ефективне управління країною, яка залежить дійсно і від корупції, і від ротації влади, і від участі громадського суспільства. Тому що, будемо чесними, все, що демонструвала за 30 років наша держава, вкрай неефективне і невдале. Не реформи, нічого. А от все, що демонструє світу наше громадське суспільство, від Майдану, волонтерства до мобілізації, до пробатів, це світ захоплює і дивує. Тому президенту треба вирішити, наскільки в керуванні країни повинен приймати все-таки участь і повинен бути чути голос громадського суспільства. На жаль, на Банковій сьогодні з цим дуже погано. Ось про що повинен розмовляти з Байденом сьогодні Зеленський. Я вже не кажу, що мене дивує відсутність ленд-лізу. Американські конгресмени і сенатори дозволили використовувати закон про ленд-ліз президенту Байдену. Але український уряд не запросив ленд-ліз. Причому мотив мені зрозумілий. Сьогодні вся допомога, яка йде в Україну, вона безкоштовна. Це добра воля американських політиків і американських громадян.
Ленд-ліз – це теж дуже приваблива допомога, але все ж таки це більше як кредит. Треба буде віддавати всю техніку і все, що заходило з часом, викуповувати її, хоча на дуже льготих умовах. Але нам дуже не вистачає сьогодні військової техніки на фронті, і допомоги американської недостатньо. Мені здається, президент повинен вирішити і запросити ленд-ліз у Байдена і значно збільшити військові поставки. Я вже не кажу, що дуже важливо було б показати, що таке ефективне управління. Питання, чому наш ВПК досі не будується, коли пройшло вже майже 2 роки війни? Завтра наші союзники не захочуть більше нам допомагати, і ми залишимося зовсім без зброї. Всі можливості випускати танки, снаряди, артилерію на своїх заводах, дрони – все є. Питання, чому не випускаються? Тобто там у президента буде дуже непроста розмова з американцями, бо я впевнений, вони всі ці питання задають нашій владі, і від цього залежить. А чи будуть нам давати якусь допомогу? Бо ніхто нам нічого не зобов'язаний давати, це добра воля. Ми повинні демонструвати свою спроможність, розпоряджатися цією допомогою вкрай ефективно і показувати свою особисту спроможність ввести нашу країну до перемоги. Бачимо, що паралельно Росія також, вона не зупиняється, вона робить все для того, щоб продовжити воювати, шукає шляхи, де взяти зброю. То бачили ми, звісно, візит очільника КНДР. У ці хвилини десь там Шойгу ходить по Ірану, йому демонструють якусь новітню техніку, системи ППО, вже є також світлини. Якщо оцінювати так те, що робить сьогодні Росія, попри санкції, звісно, враховуючи обходи санкцій, наскільки вдало сьогодні їй вдається працювати? І от те, що говорять так їхні посадовці, що ВПК Росії працює, розкочегарилося, казав Шойгу. Це дійсно можна говорити, що сьогодні так і Росія може навіть випереджати в чомусь Україну? Подивіться на карту, і ви зрозумієте, що Росія має в 10 разів більше ресурсів і можливостей, ніж Україна. Ми не використовуємо ті ресурси, навіть які у нас є. Ми стоїмо на колінах перед Заходом і просимо у них все, хоча багато чого могли купувати самі і виготовляти самі. І ми знаходимося в ізоляції, це нас якимось чином ще поки рятує. Росія знаходиться в ізоляції, не в повній, але в ізоляції. Але ресурсів в неї в 10 разів більше, ніж у нас. І якщо в перший рік вони не були готові до війни, вони розраховували на дуже швидкий результат, на повну нашу капітуляцію, то сьогодні вони готові до великої, довгої, затяжної війни. Ресурси в них є, ВПК в них значно перевищує наш. Він не такий технічно розвинутий, як у західних країн, але він працює на них, і ресурси у них є. І головний ресурс, яких завжди буде у них більше, це ресурс людський. Вони готові посилати на смерть велику кількість своїх мобілізованих. У нас такої готовності не повинно бути. Ми не повинні на міні-поля росіян посилати наших бійців. Кожен наш боєць повинен коштувати 10-20 їхніх бійців, тільки тоді у нас буде паритет. Сьогодні, на жаль, це не так. Вони використовують як витратний матеріал своїх бійців. Якщо ми почнемо так діяти, а інколи, на жаль, це правда, наші військові так і діють, ми дуже швидко просто витратимо свій найцінніший ресурс – це людське життя наших бійців і наших громадян. Зараз також спостерігаємо за подіями у Карабасі. Вже ми розуміємо, що конфлікт от-от на порозі вирішення, мають вивезти усі армію Вірменії. Зараз мають бути переговори, йде до завершення. Кажуть, що це зараз от просто зараз історичний момент. Але ми розуміємо, що це конфлікт, війна десятиліттями, який тривав. Азербайджан готувався, шукав союзників, нарощував зброю. Як Україна може, який приклад взяти сьогодні от з цієї історії? Тому що це надзвичайно показово, так, коли в результаті Путін відхрещується фактично від Вірменії, немає чим допомогти, ну і Пашинян вже навіть заявляє, що та загалом там нас не було, нас там нет. Що може Україна, дійсно, з цього почерпати? Ну, по-перше, брати приклад з Азербайджану, який поставив собі за мету відвоювати свою територію, яка належить
хоча і з етнічним армянським населенням, але як державі належить Азербайджану. І зробив все необхідне для цього. Ви праві, починаючи з оснащення своєї армії, яке технічно, технологічно перевищує оснащення будь-якого армянського підрозділу. Ставку на свого союзника, для них такий союзник – це Туреччина. Треба розуміти, що це війна двох світів. Один світ називається «Руський мір», і Арменія була форпостом «Руського міра», а другий світ називається «Тюркський», «Тюркське содружество», да? «Співтовариство». Туреччина – там основна країна, але вона туди йде через всі країни, де є тюркська культура, тюркська мова. І сьогодні тюркський мир перемагає. І для нас це добре, тому що, з одного боку, це приклад того, що як би ви не вважали, завдяки будь-яким факторам, що ви можете відхопити чужу територію, кордони 91-го року – це важливо. Це належить тій країні, яка має їх по законному праву, і світ їх визнає. А світ визнає Карабах, територію, скажімо так, Азербайджану. Що повинна була робити Арменія? Тільки культурна співпраця, тільки дипломатія, щоб там тільки, скажімо так, вимоги дати армянському населенню Карабаха там автономію, захищати їх права і свободу, їх права на їх території, але те, що вони військовим чином захопили цю територію, так не повинно бути, ми сьогодні бачимо приклад. Ну і звичайно, це добрий сигнал для нас з одного боку, що Росія програє на міжнародній арені. Але ми казали, що Росія сьогодні сконцентрувалася на війні в Україні. Тому і Арменію полишила, тому що сил у неї більше на Арменію немає. Вона навіть свої кордони сьогодні не може захистити, тому що все, що необхідно, вона кидає на український фронт. Тому це для нас повинно бути важливо, це ми повинні розуміти. В мене багато друзів армян, треба чітко їм казати, що помилка Арменії була в тому, що основним, що вона не розвивалася самостійно, що вона поставила своє існування в залежність від Росії, стала частиною російського миру, а зараз ми бачимо, там є втрата таких ілюзій, і армянське руководство вже розуміє, що їм краще не з Росією, бо це програш, Росія програє, їм краще з іншим світом, західним світом. Зараз вони налаштовують зв'язки з Сполученими Штатами Америки, і мені здається, їм треба прийняти ситуацію, що кордони 91-го року не порушені. Діяти треба іншими культурними, гуманітарними, дипломатичними методами, якщо ви взагалі хочете захищати своїх співвітчизників на території інших країн. Пане Сергію, і ще, можливо, ви пояснили сьогодні позицію Ердогана. Ну, по-перше, Ердоган в ООН підтримав операцію Азербайджану в Карабаху. Ми розуміємо, що він повністю на стороні Азербайджану, відповідно, розуміє також, які сили там оперували у Карабаху і що було там всі ці роки. І тут він говорить, що Путін загалом виступає за якнайшвидше припинення війни в Україні і що цілком може довіряти Путіну. Якось трошки не зовсім така стиковка в цих словах Ердогана. Ну, мені здалося, що така трошки більша риторика зараз в сторону Путіна. Що могло статися? Чому раптом ми таку заяву почули? Ну, знаєте, тут треба розуміти світоглядні речі, які не завжди для звичайної людини не бувають прямолінійними. От дивіться, Туреччина – історична ворог Росії. І багато-багато століть вона програвала Росії всі війни. Колись Туреччина мала і північний берег Чорного моря. Російська імперія витіснила Туреччину з берегів і колись взагалі хотіла взяти під контроль весь басейн Чорного моря, включаючи і мріяли і захопити і Константинополь, який сьогодні Стамбул, і проливи в Чорне море. І війн між Туреччиною і Росією історично було дуже багато. Пам'ятаємо, русько-турецька війна – це постійне, таких їх було дуже багато. І війна за Кавказ теж. І сьогодні перший раз Туреччині вдалося скористатися слабкістю Росії і перемагати. І тому Турський мир, те, що я сказав, перемагає сьогодні російський мир.
А з іншого боку, Ердоган – це такий же авторитарний, тоталітарний диктатор, як і Путін. І світоглядно вони дуже розуміють один одного і близькі. Ердоган розуміє, якою мовою розмовляти з Путіним. Сьогодні він показав свою силу, розуміє, що Путін так чи інакше від нього залежний, і в них є домовленості. І тому ми бачимо подвійну гру. На полі бою Туреччина перемагає Росію і цим користається, а ідеологічно показує, що він може собі дозволити розмовляти з Путіним, причому бути корисним західному світу, частиною якого є Туреччина. От такі складні там речі. І взагалі треба розуміти, що коли інтереси диктаторів співпадають, треба пам'ятати, що і Сталін, і Гітлер були дуже дружні до 41-го року і разом поділили Польщу, були майже союзниками. А коли настав час, коли Гітлер відчув, що більше допомога Сталіна йому не потрібна, і він готовий до війни, він без проблем напав. Такі ж відносини, наприклад, я вважаю, між Китаєм і Росією. З одного боку, Китай зацікавлений, щоб Росія не програла цю війну, бо вони сприймають цю війну між Росією і Сполученими Штатами Америки, а для них Сполучені Штати Америки – конкурент на світ, скажімо так, світового масштабу. А з іншого боку, їм вигідно, що Путін ослаб, і повірте мені, ніщо не завадить, коли вони відчують, що вони можуть собі дозволити повернути свої історичні території Далекого Сходу, знову, які вони вважають китайськими, і навіть на картах малюють їх китайськими. Тобто диктатори з одного боку один одного розуміють, тому що світогляд і природа у них одна, і вона дуже відрізняється від демократичного світу. Вони не розуміють, що таке демократія, вважається неправильним устроєм світу, слабким устроєм, влада повинна належати сильним, які вони себе вважають. Але з іншого боку, диктатори один з одним по-справжньому не товаришують. Як тільки наступає момент, більш сильний диктатор з'їдає більш слабкого. Ну і ще так коротко, не можемо не поговорити про те, що в Україні, ми вже зачепили з нами тему Міністерства оборони, звісно, ми розуміємо, у нас новий очільник, але паралельно знайшла інформація, ну така, як на мене, очікувана, що звільнили також 6 заступників. Серед них, надзвичайно, медійна Ганна Майер, яка дуже часто перша давала різні цікаві інформації щодо ситуації і справ на фронті. Для вас це було очікувано, ну і, зокрема, що далі? Далі чекати якихось позитивних швидше зрушень? Дивіться, очікувано, ну, я думаю, так. Чому? Тому що я чітко розумів, якщо не поміняти сам алгоритм дії в міністерстві, а який? Мені здається, що біда Резнікова була, яку я особисто знаю, як людину, яка поза його державними повноваженнями є розумною, інтелектуальною, успішною. Його була помилка в тому, що його призначили, не даючи йому основних повноважень. Коли ти керуєш якимось колективом, незалежно, міністерство, компанія, якась команда, ти як керівник повинен мати дуже важливе право – самому формувати свою команду. Вичищати ряди. Мені здається, Резніков не зміг цю, скажімо так, сформувати під себе Міністерство оборони. Особисто, якщо б мене питали як радника, Я був радником, я сказав так, треба взагалі скоротити Міністерство оборони і прибрати всіх, хто там, чиновників, хто існував, ну от, всі ці часи. Тому що це корупційна культура, це корупційні механізми ще з довоєнних часів. Міністерство оборони займалося тільки одною справою. Воно розпродавало і грабувало активи нашої військової, які залишилися після Радянського Союзу, і там от саме такі спеціалісти. Замість тисячі чиновників треба було набрати нових, і у нас є такий кадровий ресурс, це волонтери і військові, набрати новий склад, виробити, дивіться, нові алгоритми дії, тому що до війни їх не існувало, а війна диктує свої правила, розробити, як Міністерство оборони, яким чином з мінімальною бюрократією, максимально ефективно повинна забезпечити армію всім необхідним. Саме така функція у цього міністерства. І без корупції. Як зробити, щоб корупція там була неможливою? Мені здається, Резніков з цього не почав. Він став такою комунікатором і комунікатором з західними союзниками, Рамштайни, знання англійської мови, а
тисячі чиновників під його керівництвом крали, крали і крали. Мені сподобалося, що я не знаю зовсім, хто такий і незнайомий, хто такий новий міністр. Наш новий міністр, ну, крім загальних даних і СМІ, що він є етнічним кримським татарином, що він приймав участь у боротьбі за скажімо так, у боротьбі з російською окупацією в Криму. Але перша заява мені сподобалася. Він тут же чесно сказав, що в бюджеті не вистачає 270 мільярдів гривень на армію. І це питання до колишнього очільника міністерства, як так сталося, яким чином ми можемо дозволяти собі великий благоустрій по країні, але на армії чогось не вистачає. Це питання до Банкової теж. Будемо до міністра фінансів, до всіх, хто причетний до фінансування процесів в країні, до бюджетного комітету. Це до них питання, до антикорупційних органів, якщо гроші вкрали, яким чином це могло статися. А друге, те, що він прибрав всіх заступників колишніх, а значить починається ротація влади, а ще було добре скорочення, тому що стільки не потрібно чиновників. Я якось чув людей, які в перший рік формували наші підрозділи, казали, що діється після того, як ворог відступив від Києва, повернулася якась дивна бюрократія в наші війська, і на одного бійця 10 бюрократів, які вимагають якихось там узгоджень, довідок, документів. Всіх їх треба на фронт посилати, а не цим займатися. От цю, якщо він прибере цю бюрократію, з новими кадрами налаштують зовсім інші ефективні алгоритми, значить, ця заміна міністра була правильна. Що ж, будемо, звісно, чекати і спостерігати разом з вами, сподіваюся, за змінами у нашій владі. Звісно, це все аналізувати. І вам, пане Сергію, дякую за аналіз всього, що відбувається і в Україні, і в світі. Ну і, звісно, на головні події сьогодні це на Генасамблеї ООН. Ну і такі трошки кулуарні моменти ми обговорили. Сергій Гайдай, політехнолог, був з нами. Дякую вам за розмову. Дякую вам, Анастасія.